Олександр Косенко. Отож, лунає стартовий свисток. Кузь, Педяш, Журба, Малишко. Така четвірка в українців. Призначимо, що у хорватів не приїхав основний голкіпер Жарко Лукетін, який таким був оплотом надійності у першому протистоянні, максимально спокійно грав і, можливо, не створили ми великої кількості моментів біля їхніх дій, і сьогодні його відсутність може бути реальною втратою. До речі, цікаву інформацію можна було знайти, що для того, аби журналісти, акредитовані журналісти, відвідали цей поєдинок, необхідно було мати із собою, крім акредитації, ще і дійсний свіжий тест на коронавірус з англомовною версією результатів. Це, скажімо так, нове явище. В принципі, у великому футболі подібного не відбувається. То необхідно ще й здати тест. Я впевнений, що це вимоги УЄФА такі. Я впевнений, що дуже невеличка кількість журналістів у Запоріжжі пішла на такий крок заради того, щоб відвідати цей матч. І відвідати, по суті, лише після матчу у прес-конференцію, якщо така буде. От заради цього потрібно було ці святкові дні. І витрат. І витрат також. Але витрати видання можуть покрити, що також сумнівно. Добре, менш з тим, є пряма трансляція на Футболі 2, є пряма трансляція в Ютубі. Сподіваюся, що всі бажаючі зараз отримують задоволення від перегляду цього поєдинку в дуже хорошій HD якості. Ну і збірна України, безумовно, налаштована. Точно додатково надихала би наших хлопців на здобуття прийнятного результату, адже візуально так в картинці. Арена дуже симпатична, я впевнений, комфортна, і перебувати на ній та стежити за грою в національної збірної своєї країни – це особливе задоволення. Бачимо, що і цей матч, як і той, що відбувався в Осіяку, доволі, як сказати, прагматично розпочався, так? Без якихось стрімких випадів і з тривалим триманням м'яча у грі, але разом з тим без наближення до чужих воріт. Хорвати поки що захищаються, наші хлопці намагаються вийти на їхню частину майданчика. Журба вирішив за рахунок дриблінгу подолати центральну лінію, його зупинили, ну і потім швидкий пресинг від наших не дав результату. Отже, по суті, перша позиційна атака хорватів, які, бачимо, не намагаються довго тримати м'яч, одразу пас тримала. Стартова четвірка, тепер на полі номер 7. Помітити на загальному кадрі. Хорвати з м'ячем. Активна боротьба за м'яч, наші перехоплюють. Ну і я бачу, що в коментарях є слушне прохання оголосити регламент турніру, що відбувається. Відбувається кваліфікація на чемпіонат Європи 2022 року, що має пройти у двох містах Нідерландів, про які Максим вже говорив. Визначаємо, що є зараз вікаційних груп, 8 найкращих команд, ті, що посядуть перші позиції, вирушають напряму до Нідерландів. Ще 6 найкращих команд, які посідають другі місця, також вирушають напряму. І ще дві команди, дві найгірших. Так, дві найгірші команди розіграють ще одну путівку між собою у стиковому протистоянні. Треба сказати так, що станом на зараз збірної України дуже пристойні шанси на вихід до основного раунду, але важливо здобувати очки і не дивитися на різноманітні нюанси. Максим вже говорив у матчі з Албанією, що не потрапити на Євро буде важко, але це також можливо. Ми сподіваємося в дужках, що ні, неможливо. Хорвати з м'ячем. Ну і нагадуємо, що за всім відбірковим шляхом збірної України можна стежити на нашому телеканалі і в ефірному мовленні, і в Ютубі. Всі 6 відбіркових поєдинків збірної України ми покажемо. Сьогодні, власне, третій з них. Попереду, власне, скрізь домашні матчі для збірної України. Проти данців 2 поєдинки буде зіграно в Запоріжжі. Це пов'язано там з певними коронавірусними нюансами, які виникли більше місяця тому. Ну і з Албанією на нас очікує також домашній матч. Де саме будуть ці поєдинки зіграно, ще наразі невідомо. Атакує збірна України. Удар по воротах блокується, і м'яч легко потрапляє до рук Зорана Приміча. Хорвати тепер намагаються вийти з оборони. Наші хлопці підтискають, перехоплюють м'яч. Все робить Олег Єрьомін.
арбітрів. Чи, можливо, представляємо, я не пам'ятаю, говорили ми про них чи ні. Рефері у нас з Фінляндії. Кіріл Найшулер і Паво Компа працюють на цьому матчі. Делегат з Англії. Я сподіваюся, що ми його сьогодні будемо часто бачити, коли він діставатиме м'яч із сітки своїх воріт. Але поки що, ну, дивіться, майже 5 хвилин минуло. Так, на одному диханні, але майже без моментів. Наші хлопці грають першим номером. Нашу четвірку. І ця четвірка вже також відіграла 2,5 хвилини. Гадаю, що скоро вийде четвірка номер 3, яка кілька днів тому була основною. Шатурма, Зварич, Корсун. Ну і, напевно, Микола Микитюк з ними. Перехоплення від українців на чужій половині поля. Завжди може оборонитися небезпекою. Непогана комбінація. Пас на лінію штрафного майданчика. Він не проходить. І відповідь хорватів. Якщо наші поки що виглядають не надто гостро, не надто швидко, то хорвати і поготів. На важких ранах Микола Микитюк. Ах, яка зараз втрата необачна, ризикована! Кирило Ципун відбиває м'яч, рятує команду. А це був удар, схоже, з власної половини поля. Це і перший момент в матчі мають саме хорвати. Ось що прикро. Причому минуло вже чимало часу, так, минуло чверть тайму. Ми грали першим номером більше були з м'ячем, але створює дійсно не перший небезпечний момент наш суперник. Думаю, що є, зараз дивимося за цією атакою, не виходить розіграш. Є сенс пояснити те, про що ти почав говорити щодо особливого матчу для футболу. Але саме у футзалі знайшов себе Олег Єрьомін. Я думаю, зрештою, у нас багато гравців, які в дитинстві з малку займався саме футзалом. Всі інші прийшли з великого. Хороший розіграш. Ігор Корсун грає праворуч. Ще розіграш і стійка! Супершанс у збірної України. Ігор Корсун пробуває з близької відстані у стійку. Але розіграли вони чудово. І зараз є шанс на контратаку у наших хлопців. Перший фол. Пасив Журба, Сергій Малишко, Олександр Педіш. Це перша четвірка. Класним моментом відповідають наші. Зараз пас на Тараса Кузі, який приймає на стовпа. Острувати. Простріл в штрафний майданчик. Не доходить пас до Тараса Кузя. А ось накидання. Удар з лету і можна бити. Якби було, був би баскетболіст, і тоді вже будемо питати щодо реалізації. Міцно тримаємо суперника в центрі. Тошович буде вводити м'яч за бокової. Активно включаються у відбір наші. А тут, схоже, що був фол. Сильний удар по воротах і також дуже далеко розігрувати від своїх воріт. Пішов розіграш. Малишко. Хорвати втрьох високо піднімаються. Знову ця гра у баньки. Хто кого передивиться. А хто почне миготіти і пропустить суперника. Кузь. Найнижчим зараз опиняється Тарас Кузь. Неохайний пас назад. Рятує ситуацію Кирило Ципун. Інакше був би кутовий, адже м'яч йшов за межі поля від гравця збірної України. Неточне вкидання. Моменту хорватів. Може бути удар. На щастя, цей удар блокується. І тепер контратака наших. Журба. Потрібно швидше бігти. Удар з гострого кута. І сейв Зорана Приміча. Класно стріляє Олександр Пе. Знову розігрує комбінацію парочка з київського хіта. Цього разу Педяш віддавав на Журбу і Сергій пробивав здалеку. Тарас Кузь. Ні, це Малишко, перепрошую. Пасує на Педяша. Педяш на Журбу. Тут на тоненького намагаються розігрувати комбінацію українців. Ось можливість продовжити гру – це рішення на користь команди, що сволили. Ніякої переваги тут нема, тому повернув епізод з фолом. Розігрують наші футболісти на власній частині майданчика. Микола Микитюк
Хорвати вище зустрічають наших. Не виходить розіграш. Багато силової боротьби без м'яча. Така, знаєш, ніби аталантівська гра у збірної Хорватії. Подача й удар! Хорвати забивають. Перша Грицина накрите ведра на Матошевича. І той відкриває рахунок. Хороший аут від хорватів. Здається, достатньо простий, але тим не менш наші з ним не впоралися. Неприємний епізод. 1-0 на користь Хорватії. Так само, як в першому поєдинку, Україна опиняється у становищі команди, що поступна на 9-й хвилині. Ведран Матошевич виводить свою збірну вперед. Веде м'яч вперед далі Михайло Грицина. Обігрується із Олегом Єрьоміним. Микола Микитюк. Довгий розіграш, Микитюк. Знову суперник нас підтискає на власну частину поля. Михайло Грицина. Микола Грицина. Два брати обігруються. Дуже хороший розворот був від Миколи Грицина, але от потім, як не дивно, навіть між братами бувають непорозуміння, і Михайло віддав зовсім не туди, куди просив Микола. Не знаю, хто там з них винний. У перерві обов'язково розберуться, якщо до цього дійде. Ну, а зараз треба відзахищатися. Не можна було брати м'яч до рук Кирилу Ципуну. Він добре зіграв ногами. Є простір в українців. Прибирає в центр Микола Грицина, але зберегти м'яч не вдалося. Багато на тлі суперника все ж таки слабшого за рівне. Хорвати помиляються. Хорвати просто на рівному місці дарують. На цій позиції хорвати забили на маут. А от нам розіграти вдало не вдається. Відбиваються картаті. Кирило Ципун не став грати ногами. Бере м'яч до рук. І зараз четвірка. Шотурма, Корсун, Зварич і Фаренюк на полі. Шотурма. По лінії грає Шотурма. Ну і помиляється Артем Фаренюк. Проблема. Тим більше, враховуючи перевагу суперника в один м'яч. В підсумку одного м'яча переваги вистачило хорватам для того, аби перемогти у домашньому матчі. Просто якраз наші роблять акцент на цей розіграш на власній половині поля, біля власного штрафного майданчика. І поки що переважно цей розіграш не вдається. Можливо, один-два рази пройшов. В іншому закінчиться втрата. Ми зараз непогано. Доходимо до чужого штрафного майданчика. Спроба прострілити. Класна гра у відборі. А от назад дарма віддавав, мені здається. Можна було розвертатися Ігорю Корсуну і починати контратаку. Треба розуміти, коли ти віддаєш голкіпер, то контратака вже, по суті, вмерла у футзалі. Свисток. Отже, Петро Шотурма забиває Петро Шотурма. Рахунок зрівняно. Вже опиняється. Швидко відібрали. Зварич на Шотурму. Пішла комбінація. Здається, був фол. Так, це фол. Ходиться пояснення. Ну, якщо 6 разів хорвати порушать правила, хорвати або українці, то, відповідно, команда суперника б'є так званий дабл пенальті з позначки лише 6-й пенальті, а і якщо далі будуть фолити, то 7-й, 8-й, 9-й і так далі. І попереду. Розіграш кутового. Не виходить удар, але буде кутовий після дальньої спроби Петра Шотурми. Подача з кутового і удар по воротах неточний. Чи важко буде далі без фолів? Подача і удар! Гол! Два! Забили з пенальті, тепер забили після розіграшу кутового. Михайло Зварич, автор голу. Три голи, всі три після стандартів в нашому матчі. Аут, кутовий і пенальті. Важливо, що і наша команда також продемонструвала вміння розігрувати стандарти. Те, що було
в першому матчі відбору проти албанців і те, чого не було кілька днів тому в Осієко. А зараз втрата, випад 3 в 2. Вдається повернутися назад, зупинити цю контратаку. Ну і що позиційно зараз народять хорвати? В першому матчі нічого у них позиційно не виходило, аж до останніх 5 хвилин, коли двічі вдалося картатам забити. Тому команда небезпечна і в цьому компоненті також недооцінювати не варто. Хорвати тримають м'яч в глибині майданчика. Франко Єловчич. Дається перетнути середню лінію. Іде атака позиційна. Картата і команди блокуються. Удар приймає на себе цей не надто сильний постріл. Ігор Корсун. Суперрезультативна перевага. Саме з таким же рахунком картаті обіграли данців. 4-1 на виїзді. Вони забили першими на 7-й хвилині, але скандинави відігралися на 10-й. І знов-таки тривалий проміжок часу. Хорватія, картаті забили другий, повели 2-1 і врешті-решт дотиснули суперника, здобувши перемогу. Також відзначу, що стабільно забиває команда Марінко Мавровича після 30-ї хвилини. В цьому можна, мабуть, вгледіти певну... Мали хорвати вже після тайм-ауту. Ведран Матошевич пробивав. Відчайдушний блок, підкат від гравця збірної України. Самовіддача наших футзалістів. Педяш з м'ячем. Відігрує назад. Кирило Ципун. Знову на Педяша. Довгий пас по лінії. Рикошет і втрата. Вдається відзахищатися. Тарас Кузь вибиває м'яч з-під ніг хорватського гравця. Тарас Кузь пасує по лінії. Вдається зупинити м'яч. І головою грає Зоран Приміч. Не розгубився хорватський голкіпер. Можливо, там десь допомагав собі руками. Але ось момент народжується у хорватів після цього. І Кирило Ципун. Ще один сейв після виходу віч-навіч. З нічого фактично на порожньому місці розпочалася ця контратака, і як гостро завершилася. І знову вихід 3 в 2. Шанс для хорватів. Фінтить Ведран Матошевич і обхитрив зрештою сам себе. З елементом брейкдансу Кирило Ципун вибиває м'яч під ніг суперника. Не вдається провести загрозливу контратаку. Так. Сергій Журба в підкаті трошки збив ворота. Але вже все в порядку, гра продовжується. 2-1 на користь українців і 4 фоли вже у команди Хорватії. Треба постаратися. Михайло Грицина. Олег Єрьомін. Вратар Кирило Ципун з м'ячем. Хорвати активніші пішли на нашу частину майданчика зустрічати максимально високо. Йдуть відбір. Розігрують аут хорвати. Хороший розіграш на лівому фланзі. Обіграно нашого воротаря. І гол забиває збірна Хорватії. Тут, чесно, трохи більше 5 хвилин до завершення першого тайму. Варіо Марінович забиває гол. На різних мовах у диктора різні варіанти прізвища. Різні наголоси, так? Так. Десь вгадає. Головне, щоб він не забив більше, адже багато є де наголос ставити, і варіантів у диктора збільшиться. Хороше перехоплення, але арбітр фіксує фол. Завжди здається, що ти зіграв чисто, але на повторі бачимо, що трішки фолив. Петро Шутурма допомагав собі руками. Дуже натоненько хорвати розігрують. Прикро, що вже хвилин 7, можливо 5. Жодного фолу хорвати не заробляють. Зупинилися українці на позначці 4 фоли. І ось команда зрівнює. Рука, здається, безапеляційна. Артем Фаренюк зіграв рукою. Отже, по 4 фоли у кожної з команд.
Тактичний елемент протистояння набуває ще більшого значення. В принципі, не можна сказати, що коли хорвати набрали 4 фоли, то наші футболісти почали провокувати. Питання заробити ще 2 фоли актуальне саме от на останні 4 хвилини першого тайму. Буде пасувати з бокової лінії, розіграли аут. Зварич, Корсун, Шутурма і Фаранюк. Така четвірка зараз в Україні. Аут, наш 19 номер, Михайло Зварич. Пішли наші хлопці у наступ. Не вдається зміститися з флоту. Хорвати розігрують аут поблизу своїх воріт. Вибудовують позиційну атаку. Непогана хитрість з боку Ігоря Корсуна. Кирило Ципон. Хороше вкидання. Тут веде боротьбу Тарас Кузь із голкіпером збірної Хорватії. Одрити. Як воротаря, так і потім польового гравця, але хорвати справедливості заради тут чисто відіграють. Назад відіграє Журба. Ну, дуже проста ситуація, нібито футболісти неподалік один одного розташовуються. І м'яч виходить за межі поля. Кутовий буде для хорватів. Пешна ситуація. Стандарт у збірної Хорватії. Поки що без удару, триває розіграш. І спроба з гострого кута пробити. Кирило Ципун контролює наші ворота. Сергій Малишко. Грає на Педяша. Журба. Педяш. Журба. Загострюючи пас від Сергія Журби. Здається, саме він віддав розкішний гольовий пас в першому матчі між цими командами. Метрів на 30 по діагоналі через весь майданчик. Але цього разу пас від Журби не проходить. Спроба хорватів. Буде ще один удар. Чи ні? П'ятою намагається відкинути гравець збірної Хорватії. М'яч втрачає. Журба. Фінтить Журба. У нього забирають м'яч без фолу. І випад хорватів 3-2. Це може закінчитися гостро. І він завершується гостро. Кирило Ципун не пропускає м'яч між ніг. З 4 виходів віч-навіч Кирило Ципун впорався з 3. Хорвати розігрують. Менше 2 хвилин до завершення першого тайму. Небезпечно! Даємо розіграти, даємо вийти на ударну позицію, даємо пробити з вигідної позиції. Але, на щастя... На. Хорвати на власній частині майданчика. Переходять середню лінію. Небезпечна атака вимальовується. Назад змушені відіграти. Наші хлопці повернулися в оборону. Прорив такий самостійний, здається, рефері міг свистіти фол. Фіксує. Наша відповідь. Момент! Стійка! Який же зараз шанс був у нашої команди. Можливість забити гол, аби вийти знову вперед у першому таймі. Силовий відбір, остання хвилина першої половини гри йде. Який момент зараз був у наших хлопців? Не дуже зрозумілий розіграш. Знову Шутурма прострілює. І це ще більше, враховуючи неквапливість Зорана Приміча. Як швидко, як гостро хорвати розігрують свою комбінацію. У задану вільну зону відкривається партнер. Дуже солідно виглядають хорвати. Правді, дуже-дуже складний суперник. Зварич.
залишаються наші футболісти на своїй частині майданчика. Шотурма повів вперед. Невдалий пас, дуже прозорий. І дивіться, яка контратака! Страшна контратака від збірної Хорватії, але чудово гра. Не забили, щоб наші стояли в меншості. Розіграш штрафного удару. Одразу вступає в роботу Олександр Сухов. Здається, він причетний до цього сейву. Є удар! І ще один сейв Олександра Сухова. Причому дуже ефектно так стрим. 2-2. Супер напружене протистояння. Завершується перший тайм. Гра відновилася, другий тайм розпочався. Три польові гравці у нас залишаються. Я так розумію, що приблизно хвилину 40 доведеться провести на полі у нерівних складах. Хорвати, звісно, у цей період наматимуться витиснути з епізоду максимум. Вилучено було це пона за торкання м'яча рукою за межами дозволеного майданчика. Вище воріт м'яч пролітає. І, мабуть, тримання м'яча. Ось так, вкидання вперед. І, на жаль, не вдається зупинити м'яч Сергію, ні, Миколу Микитюку. У нас стартова трійка. Це Микола Микитюк, це Олександр Педяш і номер третій Сергій Малишко. Ще одна атака хорватів. Є момент. Простріл, удар. М'яч в руках голкіпера. Протрималися. Вже одну хвилину в меншості протрималися наші. Залишилося ще одну. Є розіграш і є сейв Олександра Сухова. Емоційно радіє голкіпер збірної України, а ось ще один удар. Насправді добре, хорвати водять точність. Вдається зупинити м'яч, скидка п'ятої, удар! І ледь в меншості українці не забивають. Ось це вище. І ще десь 40 секунд, хорвати гратимуть у більшості. Одразу вони йдуть вперед, наші хлопці стають стіною біля своїх воріт. Контролюють зони, дозволяють супернику розігрувати. Удар! Парирує Сухов, забирає до рук. Сухов кидає вперед. Припускає втрати. Вчасно перехід заборонив атаку. По суті, одна атака в більшості, напевно, у хорватів залишилася. Максимум дві. Зовсім трошки протриматися. Є момент, є удар! На порожні ворота був удар, польовий гравець дістав м'яч. Хорвати продовжують атакувати, штурмують наші ворота. Нема удару, але вже повернулися чотирьох наші польові гравці. І одразу є шанс на контратаку. Нема порушення правил. Отже, українці протрималися. Дві хвилини в меншості. Вийшов четвертий гравець. Ну а хорвати продовжують володіти перевагою. І, звичайно ж, ми чекаємо на повтор того епізоду з ударом хорватів у ворота, які захищав один лише захисник. Принаймні, хорвати всі як один апелювали щодо гри рукою у виконанні нашого гравця. Не будемо поспішати із висновками. Якщо рука і була, то, мені здається, вона як мінімум була не виставлена в бік. І все ж таки всі питання будуть зняти після повтору. Хорвати йдуть в атаку. Захопилися вони. Вихід вічнавіч і знову в тому стилі, в якому вони вже забивали. Кількох намагається обіграти один обсяг тіла. От якраз теж про це подумав. Але хорвати забивають вже в рівних складах. Ці наші встояли. От в рівних складах пропускають. У складі збірної Хорватії відзначився Даріо. Сухов. Тепер нашим хлопцям доведеться знову думати про те, як відігратися. Той же рахунок 3-2 зараз тримається. Але сподіваємося, що рахунок 3-2 не протримається до кінця. Сподіваємося на камбек від українців. Принаймні часу ще вдосталь. Тоді ми третій м'яч пропустили буквально за 5 хвилин до завершення. Зараз ще 17 хвилин є у розпорядженні підопічних Олександра Косенка, який... Іде довго вкидання в боротьбу. Шотурма. Не вдається пройти далі. Тим не менш аут для України. Шотурма в центр. Ігор Корсун на Михайла Зварича. Зварич під ліву і стріляє з гострого кута Михайло Зварич.
Треба карати хорватів, треба відбирати м'яч. На паркеті футзаліст хорватської збірної, і зараз арбітри дають по спірний м'яч розіграно. Наша команда була в атаці, власне, вона і залишається в атаці. Олександр Сухов. Довгий пас вперед. І як же миттєво грає Зоран Приміч. Щойно піймав одразу вперед. І це дарує момент для Хорватії. Можуть забивати четвертий. Але нас рятує стійка. Олександр Сухов і стійка на користь збірної України. Який же непростий суперник ця команда Хорватії. Вже різноманітна. Щодо ситуації з фолами, то в другому таймі один раз порушили правила хорвати і нуль фолів в українців. Проривається Ведран Матошевич. На жаль, Петяш ледь-ледь не обікрав Матошевича. А далі діагональ від Зорана Приміча. Не точно. Цікавий поєдинок. Цікавий суперник. Ну і потрібно проявляти себе якраз на тлі такого дуже непростого опонента, який готовий на всі 40 хвилин, а то й більше. Хоча більше не буде, тому що це не матч на виліт, не матч плей-офф. Це поєдинок групового етапу, і в випадку нічиєї, то обидві команди отримують по одному очку і роз'їдуться по домівках. Пеляш. Ризикований пас від Пеляша, не пройшов. Добре, що м'яч залишився у господарів. Сухов. На фланг. На Малишка зіграв і вдається нашим вийти. Пас на дальню стійку від журби перехоплюють. Треба зараз спробувати затиснути опонентів, але подивіться, як грає корпусом Лука Періч. Як спокійно пасуються хорвати. Потім, звичайно ж, помиляються. Але ось цей перший прохід, те як став для своїх партнерів, це звичайно, суперово. Дуже комфортно грати з таким гравцем, як Лука Періч. Не поспішатиме Зоран Приміч, розуміючи, що наші хлопці гарячі, заведені, прану для того, аби відігратися. Про перемогу поки що думати і не виходить. Корсун, шотурма. Артем Фаренюк. Така четвірка в українців зараз. Ну і Михайло Зварич, звичайно ж. Петро Шотурма. Ризикований пас від Петра. Трошки не пройшов. Контратака Хорватії. І зараз цікаво, як Полтова не дають, але лише відкладений. Перше командне зауваження для українців, але аут розігрує саме наша команда. Понад 13 хвилин до завершення поєдинку, нібито ще достатньо часу. Наша команда розіграє м'яч. Шотурма. Не вдається наблизитися до чужих воріт, не вдається вийти на ударну позицію. Сухов. Хватив. І, скоріше за все, так воно і є. Бо якщо аут, то аут мали б якраз суперники розігрувати. Дуже технічно намагається діяти Дар'я Марінович. Хотів прокинути між ніг нашому гравцю. Не вийшло, але сам задум виглядав достатньо ефектно. І виконання також. Хорвати роблять вигляд атаки.
Заміни мають у них ще відбутися. Микола Грицина на ваших екранах. Так, відбуваються заміни у хорватської команди. Матошевич грає поперек поля. Вдається перехопити м'яч, але як же невдало розігрують. Зрозуміло, що на дуже високому пульсі відбуваються кроки, через це відбуваються, що і призводить до втрат в подібних ситуаціях. Знову ми зустрічаємо суперника високо і дозволяємо вийти під цього пресинга. Ох, яка скидка і удар повз ворота. Але був рикошет, буде у хорватів. Знають, хто де буде в той чи інший момент. Тому... Невдалий удар, м'яч летить дуже високо, дуже не то. Шотурма. Микола Микитюк на майданчику. Пас праворуч, Микола Грицина, простріл. Трошки не точно. Олександр Сухов. Непогано зупиняє м'яч. Сергій Малишко. Микитюк. Шотурма, Микитюк. Шотурма грає ліворуч. Малишко. Микола Грицина. Затискають Малишка. Подивіться, де розігрують комбінацію українці. Вона проходить. Нарешті можна вийти вперед. А звідси вже можна пробивати. Є удар! Підставляє п'яту Петро Шотурма. І потім фолить проти Зорана Приміча. Той, звичайно, ж і намалював так. Рафніх. Я не розумію. Абсолютно ігровий епізод. І Зоран Приміч цілком міг перестрибнути ноги Петра Шотурми. Але обирає врізатися в них і заробити фол. Хорвати знову в атаці. Даріо Марінович. Тримає м'яч у себе, дриблінгує Марінович. Красивий дуже гол забив. Він, обігравши кількох наших, і, зокрема, воротаря, вийшовши на ударну позицію на порожні ворота і забивши. То відмашка вже якась була з боку хорватського футболіста. Третій фол вже для України. Ну і поки що, на жаль, практично без моментів для українців в другому таймі. Мені здається, найкращий момент в Україні був, коли команда грала в меншості. І це вже було давно, 10 хвилин тому. Тобто вже такий тривалий період часу. Української команди нічого не виходить, а який гол вона... Я все ж таки, крім виконавницької майстерності, говорив би і про абсолютно невдалу роботу голкіпера. На жаль. І от ми з п'ятьма польовими гравцями. Петро Шотурма зараз м'ячем. Він у цьому окремому... не светрі, в окремій футболці кольору голкіперської, але зі своїм номером. Ідуть вперед наші футболісти, в п'ятьох ідуть вперед, Шотурма. Оточили чужі володіння, але суперник не просто не проти відійти глибше. Журба, Шотурма. Хороший пас. Ліворуч, треба бити. Є удар вище воріт. Непоганий удар. М'яч там ж воротами здійнявся вище у повітря. Вже у воротах Олександр Сухов, але вже м'яч для нашого, тому знову виходить Петро Шотурма. Перший розіграш п'ятого завершився непогано, багатообіцяюче, скажімо так. Звичайно ж, досі перед очима, як Продексім розіграв свою більшість в матчі з Мовістаром. 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Тоді якраз Шотурма помилився. Зараз Шотурма дає на дальню стійку. Втрата, але миттєво наші відбирають м'яч. Ще дуже багато часу для того, щоб здійснити камбек. Удар в порожні ворота. На жаль. Щось приблизно подібне було і коли голкіпер був, але не захищав ворота. 2-5. Надзвичайно важкий матч, провальний матч для збірної України.
Удар з розпочу, удар в суперника. Який там менше ще можна врятувати насправді? Можливо, не варто поспішати з ризикованими пасами. Можна спробувати втомити суперника простими передачами. Ну от не такими ризикованими розіграшами. П'ятий не розігрується передачами верховими. Складається враження, що тут певний час в меншості. Тепер дуже неприємний пропущений гол за комірець воротареві. І... В меншості не пропустили. Вийшов четвертий гравець, а краще не стало. Це, звичайно ж, серйозний удар по впевненості. Солідно. І командно, і фізично, і індивідуальний рівень гравців хорватів. Ну, не те, що вражає, але солідний, і думаю. Можна це зрозуміти. Плюс команда дуже добре організована. Доволі специфічна, міцна. І якщо не індивідуальні проблиски якісь, то командна робота сприяла перемозі у першому поєдинку картатих, а от у другому все ж таки те, що робив Марінович, коли обігрував кількох і забував порожні ворота, те, як виконав удар над воротарем їхній гравець, це саме яскрава індивідуальна гра окремих виконавців. Щільно активно у відборі діють хорвати і не дають нашим перейти на чужу половину поля, аби почати розігрувати знову ж таки п'ятого. Ось і втрата. Ось тому дуже треба бережливо. Але важливо цей м'яч контролювати. Дуже багато помилок і браку у неважких ситуаціях. Прорив по флангу. Ну, можна ж п'ятому зараз вийти. Скоро, що наші відмовилися від тактики з п'ятим польовим. Можливо, команда Олександра Косенка хоче уникнути вже тотального розгрому. Ну, це теж слушна ситуація, враховуючи те, що команд, груп. Дочекалися стандарту і тоді вийшов п'ятий польовий. Не хотіли виходити п'ятим в гарячці. Ну, моменти ж були. Був момент забит, а зараз можемо пропустити шостий гол. На щастя, тут Сергій Журба страхує. Не просто відбиває м'яч, а й зупиняє його достатньо технічно. І починає будуватися наша нова атака. Журба. Третій гол збадьорить нас. Дасть якусь надію, натхнення. Але поки що зі створення моментів в більшості все достатньо натужно. Зараз простріл, удар. Які ж довгі руки у цього голкіпера. Зорана Приміча. Кидає він. У воротах польовий гравець. І пропускаємо в шосте. Розбирається неймовірно. Бігрує двох на фланзі, прокидаючи м'яч між ніг. Ну це дуже жорстко, це дуже боляче. 6-2 на користь Хорватії. Про перемогу говорити вже не варто. Звичайно ж, але така мінімальна надія на те, щоб врятувати нічию ще жеврі, але, звичайно ж, не з такими розіграшами п'ятого. Ну і наскільки українські вболівальники вірять в ймовірний успіх нашої команди, можна звернути увагу по тому, як зменшується кількість переглядів в режимі реального часу цього матчу в YouTube. А ще майже 5 хвилин команди проведуть на майданчику. Я би зрозумів роздратованість вболівальників. Але це дійсно поганий матч від збірної України. Ми так граємо далеко не завжди. Таке враження, що і наші футболісти десь так зневірені, так само, як і вболівальники. І це проблема. Однозначно зневірені. Формально гостьовий матч проти Данії, але він відбудеться в Запоріжжі, в Україні. Не впевнений щодо Запоріжжя, але цілком можливо. Далі, вже наступного дня, 8 квітня, ще один поєдинок проти данців. І 11 квітня завершимо відбір домашнім матчем, знову ж таки, проти Албанії. Отож, попереду на Україну очікує ще 3 домашніх матчі проти помітно слабших суперників, аніж збірна Хорватії.
І забігаючи наперед, скоріше за все, на нас очікує три перемоги і підсумкове друге місце в групі, з якого, напевно, вийдемо на Євро. Але от що робити на Євро з такою грою, це, звичайно ж, питання достатньо серйозне до тренерського штабу збірної України. Тому що на... п'ятий фол тим часом для збірної України. Все найгірше, мабуть, що могло статися в цьому матчі, стається. Вилучення основного воротаря, пропущені голи через помилку іншого голкіпера, потім пропущені голи при гри в 5 польових. І 5 накопичених фолів за більш ніж 3 хвилини до завершення ігрового часу. Сейв Олександра Сухова. Не вішаємо, звичайно ж, всіх собак і на Олександра Сухова. Збірна України саме в креативі цей матч провела дуже і дуже слабко. Зараз момент. Заштовхати цей м'яч. Удар! І сейв Приміча. Не вдається забити. Приміч такий же не... Як... Лукітін. Так, Жарко Лукітін. Ніби і не відбулося ніякої заміни, а у нас це помітно. Так, відсутність Ципуна. У Хорватії ротація голкіперській позиції відбулася порівняно з першим протистоянням. І Приміч неймовірно холоднокровний. Зараз в атаці Шотурма. Шотурма з м'ячем проривається. Простріл! Порожні були ворота. Нема удару. Зараз є можливість. Розіграш! Навіс! Удар головою і знову Приміч. Приміч ніби якось притягує цей м'яч. Але розіграш все одно дуже дивний. Далі цим м'ячем забити головою дуже непросто. І особливо, коли в рамці є воротар, залишається там, то пробити акцентовано, сильно не вийде. Це зовсім не те, що п'ятірка у великому футболі. Розмір м'яча маю на увазі. Складне, специфічне. Невдалий відбір від Тараса Кузя. На щастя, суперник теж помиляється про перед. Можна згадати, що хорвати теж мали на старті чимало індивідуальних помилок, чимало браку, але вони зібралися, мінімізували ці помилки, тоді як у наших хлопців пішла гра ще гірше. Я, чесно кажучи, відчував певний контраст порівняно з матчем проти албанців, які ми з тобою теж коментували. Там все настільки легко і невимушено складалося в команди Косенка, що Хорватія вдається суперником ніби з якоїсь, ну те, щоб іншої планети, але з іншої ліги точно. Одна із топових збірних на цьому, в цьому виді спорту, а от таке враження нібито, ну, щось значно вище. Ну, можна говорити про те, що підібралося покоління хороше. Звичайно ж, подивимося на хорватів на Євро, але, ну, от, судячи з того, що вони демонструють, не здивуюся, що, ну, як мінімум, в чвертьфіналі хорвати мають грати. Хоча Євро аж за рік, і багато що може змінитися, а зараз сьомий м'яч літає в нашу сітку. Знаюся, що це така масна крапка вже в матчі. Досить. 2-7, і так дуже-дуже боляче. Момент! І знову Приміч. Буде удар на дальню стійку, пас чи то удар, важко зрозуміти, в будь-якому випадку не точно. Вибиває м'яч, влучає голкіпера, і від нього м'яч опиняється у воротах. 2-7. Зараз вже і важко усвідомити, що Україна вигравала в рахунку 2-1 в середині першого тайму. І тоді здавалося, що все у нас більш-менш може бути добре. А в підсумку, ну, одна з найболючіших поразок взагалі за, можливо, навіть за всю історію збірної України. Перемагали. Нагадаю, що в чвертьфіналі збірна України поступилася іспанцям лише з рахунком 0-1. Дуже серйозні боротьби з непоганими шансами на прохід далі. Якби десь трошки більше пощастило. Сумно розвиваються події у цьому протистоянні. 2-7 рахунок, і можна буде подивитися турнірне становище.
І просто хоча б порахувати, наскільки у нас різниця забитих і пропущених погіршилася. 10-3 було після першого поєдинку з албанцями. Це плюс 7, потім мінус 1.